Олеся Іванченко, начальник Інгульського відділу обслуговування громадян, може допомогти у вирішенні проблем нарахування пенсії. Валентина Оглобіна, головний спеціаліст фінансово-економічного відділу, знає усі нюанси нарахування пенсії. Ми раді вітати вас в студії «Нового дня». Доброго ранку. Доброго ранку. Тож, давайте в першу чергу розкажемо нашим телеглядачам про те, як діє пенсійне законодавство. Так, ще раз доброго ранку. До 31 грудня 2017 року діяла норма, згідно якої, коли людина набула 60 років, вона мала мати 15 років страхового стажу, необхідного для призначення пенсії. З 1 січня 2017 року ця норма в нас змінилася. І вже коли вам виповнилося 60 років, вам необхідно мати вже не 15 років страхового стажу, а вже 25. Ого! І, так, це 25 років. І над цією нормою закону було також прописано, що кожні 12 місяців стаж буде збільшуватися на 1 рік. Тобто так, до 2028 року страхового стажу для призначення пенсії потрібно вже мати буде 35 років. Тобто, якщо раніше це була така стала норма, так, норма, і варто було просто дійти до межі віку, напрацювати до цього якийсь там стаж, і можна так було знати, що пенсія буде нарахована. Тепер же ця частина збільшується. Так, так. Дійсно, сьогодні люди до нас приходять за призначенням пенсії, і їм потрібно мати 25 років. А в наступному році це вже буде 26 років. І так, до 28 року збільшиться до 35 років необхідного страхового стажу. Нічого собі. Ми чимало з вами завжди говоримо, не перша у нас зустріч в ефірі, про страховий стаж. Що ж це таке і як іде нарахування страхового стажу? Так, страховий стаж на сьогодні – це період, за який роботодавець сплачував внески офіційні. І цей внесок повинен бути не менше мінімально потрібного за певний період та певний рік. Поняття «страховий стаж» взагалі в нас виникло з 2004 року. Коли зараз люди до нас приходять, ми відповідно до даних, які в нас є в реєстрі застрахованих осіб, враховуємо всю їхню трудову діяльність, починаючи, ну, якщо вони, наприклад, працювали з 90-х років, з 80-х років, ці записи ми беремо згідно записів трудової книжки, а починаючи вже з 2000 року, ми беремо цю інформацію з Єдиного державного реєстру страхувальників, і, відповідно, якщо людина офіційно працювала, в неї є певні суми, які нараховувалися їй, і саме з цього ми беремо для врахування страхового стажу. Тобто так. Тобто індивідуальний підхід до кожного, так, до кожного громадянина. Так, так, так. Тобто все, ну, якщо ви офіційно працювали з 2000 року по сьогоднішній день, вся ця інформація вона зберігається в нас. І ми вже не за допомогою трудової книжки, ми тільки перевіряємо так, ці періоди, ми вже бачимо та підраховуємо необхідну кількість страхового стажу для призначення пенсії. Ось я сказала, не тільки за допомогою трудової книжки. Тобто людина може не переживати, якщо, наприклад, втратила трудову книжку, або, можливо, там якісь були помилки, чи ще щось. У вас все одно все фіксується. Так, сьогодні, якщо людина навіть втратила свою трудову книжку з якихось причин, ми можемо допомогти зібрати дані хоча б з 2000 року, якщо вона офіційно працювала і роботодавець з неї робив сплату. І ми можемо побачити ці підприємства, на яких вона працювала, та періоди, і допомогти взяти їх для підрахунку. Але буде трішки складніше з іншими періодами, якщо людина працювала в 90-х роках чи 80-х, і в неї не збереглася трудова книжка, то тут вже потрібно допомагати людині спам'ятовувати, де вона працювала, щоб зробити запити на ці підприємства, чи звернутися до архіву для підтвердження, що вони надали інформацію, що вона дійсно працювала в даний період на даному підприємстві. Тож, друзі, майте на увазі, якщо є якісь проблеми з трудовою книжкою, то у Пенсійному фонді України вам допоможуть у будь-якому разі, навіть якщо у 90-х роках працювало 2000-х, буде залежати невеличка складність пошуку, але дівчата дійсно зможуть відновити справедливість. Ми ж продовжуємо, і наступне питання, яке турбує миколаївців, це добровільне страхування. Що ж це таке? Можна я відповім на це питання? Договір добровільного страхування укладається в органах Державної фіскальної служби не менше, ніж на один рік. Ага. Кожен місяць ви повинні сплачувати єдиний соціальний внесок у розмірі 22% від мінімальної заробітної плати. Як всі знають, на сьогодні вона складає 3723 гривні.
а 22% єдиного соціального внеску від цієї зарплати – 819 гривень 6 копійок. Якщо розмір мінімальної заробітної плати якось чи зменшується, чи збільшується, відповідно, і єдиний соціальний... Відсоток також зміняється. Так, також, так. Через рік після укладання договору і обов'язкової сплати страхових внесків ми повинні, відповідно, людина повинна надати до органів фіскальної служби звітність. І після цього рік страхового стажу набуває собі. І перевірити інформацію стосовно стажу за цей період ви можете завітати до своєї сторінки на веб-портал Пенсійного фонду України. Є такі громадяни, які вже зареєструвалися, а хто не зареєструвався, ми просимо завітати до нашого управління. Ця послуга є безкоштовною і дуже зручною. Чи може фізична особа, підприємець, мати власний страховий стаж нарахований? Так, якщо ви реєструєтесь як фізична особа-підприємець, повинні знати наступне. Фізичні особи-підприємці, незалежно від того, на якій системі оподаткування вони знаходяться, в органі Державної фіскальної служби на місяць або раз на один квартал, тобто до 20-го числа місяця, слідуючого за звітним кварталом, це за перший квартал до 20 квітня, за другий квартал до 20 липня, за третій квартал до 20 жовтня і за четвертий квартал до 20 січня повинні сплачувати єдиний соціальний внесок в розмірі 22% від мінімальної заробітної плати. Єдиний соціальний внесок не може бути меншим, ніж мінімальний. Він на сьогодні складає 819 гривень 6 копійок і не може перевищувати максимальний. На сьогодні він є у нас 12 285 гривень 90 копійок. Також після закінчення кожного календарного року в органи Державної фіскальної служби здається обов'язкова звітність за формою додаток 5. А якщо підприємець не сплачує внесків, то що його очікує? Що ж стосується боржників-підприємців, то це фізичні особи-підприємці, які не сплачують єдиний соціальний внесок або сплачують його не в повному обсязі. Кожен квартал органи Державної фіскальної служби проводять квартальні нарахування, які повинні бути сплачені. Строки оплати ми обговорювали в попередньому питанні. І якщо сплата відсутня, тоді виникає заборгованість перед бюджетом. І, тобто цей період, за який виник борг, не входить до страхового стажу. Страховий стаж зарахується тільки тоді, коли буде погашена повністю заборгованість. Вам було озвучено про те, що за страховим стажем можна слідкувати на веб-порталі. Ми знаємо, що у вас тепер є ще нова послуга. Все робите для зручності громадян. На сьогодні Пенсійний фонд пропонує громадянам отримувати смс-повідомлення безкоштовно з інформацією про ваш наявний страховий стаж. Якщо ви бажаєте, ви можете прийти до будь-якого управління Пенсійного фонду, до відділу обслуговування громадян з паспортом, реєстраційним номером облікової картки платника податків, написати заяву для реєстрації і отримання смс-повідомлень. І одразу вже, коли вас спеціаліст зареєструє, ви отримаєте перше повідомлення, де буде зазначено, що вітаємо, вас зареєстровано, і на сьогоднішній день ви маєте стільки-то років, місяців та днів вашого страхового стажу. І наступний кожен місяць, якщо ви офіційно працюєте, вам буде приходити смс-повідомлення з додаванням ще одного місця страхового стажу. Так, ви можете таким чином контролювати ваших роботодавців. Коли вони здадуть звіт, ви отримаєте таке повідомлення, що вам плюс ще один страховий місяць зараховано. Таким чином ви контролюєте та не переймаєтесь про те, що ви неофіційно чи якось про вас забули, чи неправильно здали звітність. Це дуже зручно. Це можуть робити люди як пенсіонери, які працюють, так і просто застраховані особи, які на сьогодні працюють офіційно. Може ще запропонувати інший вид, як можна, не приходячи до нас, зареєструватися та отримати смс-повідомлення. Якщо на сьогодні ви є користувачем веб-порталу Пенсійного фонду України і маєте електронно-цифровий підпис, ви можете зайти на вашу сторінку і вибрати, там є розділ смс-інформування, зайти та замовити цю дану послугу. Вам також буде приходити смс-повідомлення. Дякуємо вам. Сподіваюся, що дійсно цією інформацією ми відповіли на всі питання, що турбують миколаївців щодо пенсійного нарахування, щодо пенсійного забезпечення. А ми ж, друзі, рухаємось далі.